Ну і давайте ще один протокол опишемо, в якому вже, так би мовити, остаточно ми позбуваємося комутативності, де взагалі ніякої комутативності ніде не треба. А цей протокол придуманий трьома авторами в 2004 році. Це так званий протокол Amschele-Amschele-Goldfinger. Історія така, що сам протокол був описаний для доволі таки конкретної, навіть не конкретної групи, а конкретної серії груп. Проте потім знайшли криптоаналіз, показав, що цих конкретних груп умови безпеки порушуються, ну і залишилась фактично сама оболонка, високорівневий протокол, і залишається задача придумати, якщо це можливо, конкретні групи, для яких він може бути ефективним і безпечним. Значить, публічні параметри. А тут їх два. Перше – це знову деяка група G. Друге – це два великих набори елементів цілі. Ми маємо дві сторони, які хочуть домовитись про спільні секрети. Ну і кроки схематично дуже схожі. На першому кроці кожна зі сторін вибирає певний нашої групи. Ну, але так, що? Справді, не зовсім правда, що це дорівнює елемент групи. Більше того, щоб почесно було все неправда. Ці елементи будуються як, правильно сказати, як групові слова у відповідно алфавітах A1AK і B1BN. Це групове слово в алфавіті А1 і так далі. Так, так. Ігор це групове слово в алфавіті
один інтегральний момент. Що значить групове слово в такому алфавіті? Значить, групове слово – це насправді стрінг, який містить в собі літери, які ми тут написали в алфавіті, або їх обернені, і додатково не може містити сусідніх входжень жодної літери з її обернення. Значить, ну, я наведу приклад, що може бути таким груповим словом, що може бути. Скажімо, може бути там А1, А2, А1 мінус першому, А3, А2 мінус першому, А1 мінус першому. Так, це коректне групове слово в нашому алфавіті. Значить, повторюю, це стрінг, який містить літери нашого алфавіту, або їх обернені, і не може містити поруч входження літери і її обернення. Щоб воно не схопнулося. Щоб воно не схопнулося. Це так. Значить, дивіться, якщо дивитися на це як на елемент групи, то ми просто беремо певний добуток елементів А1К або їх обернення, але такий, щоб він не міг бути скороченим, да? Так як правильно зауважили, щоб не було ситуації, коли ми можемо щось закреслити і точно знати, що це буде той самий елемент. Наприклад, не можна брати там А1, А2, А2 мінус першого. Так? Я не можу брати. Я закреслю. Я не можу. Ну, тому що це те саме, що А1. Значить, що значить, що наші сторони генерують випадковий елемент XY? Мається на увазі, що вони фактично генерують отаке слово. Тобто, на виході генератора буде стрінг. Ось такий. Далі вони роблять обчислення, да? Тобто, як і в попередніх двох прикладах, там спочатку була випадкова генерація, а потім були якісь передобчислення. Що буде передобчисленнями тут? Передобчисленнями будуть знаходження спряжень. А саме, давайте це називаємо другим кроком, тому що перший настільки можливий, що я хай буде. Значить, другий крок, значить, це буде випадкова генерація, тепер передобчислення. Значить, Аліса бере кожен з елементів B1, Bn, так? І для всіх їх шукає спряжнення з допомогою х. Це B1 в степені х, і так далі, Bm в степені х. Відповідно, Бо так само бере А1 і так далі АК і шукає спряжнення з допомогою Y. А1 в степені Y, АК в степені Y. Ну, нагадую, що це степень, це спряжнення. Тобто, фактично, кожна зі сторін підібрала собі випадковий елемент групи, в певному вигляді його представивши, і знайшла спряжені до от цих публічних елементів з одного цього випадкового елементу. Є у нас два набори. Ну, на третьому кроці сторони міняються цими даними. Власне, етап обміну. Значить, Аліса пересилає Богу оці елементи B1 в степені X і так далі, Bm в степені X, Bob пересилає на лісі, A1 в степені Y, AK в степені Y. Четвертий етап, на якому сторони мають робити поступ числення, в результаті яких вони повинні отримати спільний секрет. Ну, тут вже є певна відмінність, тому що поступ числення будуть трошки різні. Так, трошки різні, я так не скажу, чому відмінність. Отже, що робить Аліса? Аліса, нагадаю, знає слово X. Як слово і як елемент. Так от, Аліса обчислює таку штуку. Значить,
я напишу, як воно позначається, вона обчислює елемент значення слова x від a1 в степені y і так далі, ak в степені y. Що це таке? Це означає, що вона бере оце слово x, це елемент x як слово, і в нього щоразу замість кожної буковки підставляє не цю буковку, а відповідний спряжений елемент. Тобто замість A1 вона підставляє спряжений до A1 з одного Y, потім замість A2 спряжений до A2 з одного Y і так далі. Ну, а для оберну, відповідно, оберне до спряженого. Ну, я можу розписати цей приклад, але не впевнений, що це потрібно. Так, зрозуміло, правда? Значить, отак воно позначається. Ну, і насправді, якщо уважно подивитись за цими спряженнями, то щоразу, коли ми будемо брати тут сусіди, так? А1 в степені Y, А2 в степені Y. Якщо ми розпишемо, то Y, які стояли між нашими елементами, вони скоротяться. Ну, тому що тут був Y з одного елемента, з одного буде Y мінус першого. Вони скоротяться. Ну і так на кожному кроці вони поскорочуються. І насправді цей елемент на стороні Аліси це буде ніщо інше, як X в степені Y. Тобто це буде спряжене до X в одного Y. Тобто те, що вони генерували на початку, так? Ці два X і Y, випадкові елементи, як елементи, вони виявляться потрібними для того, щоб згенерувати спряжене до того зайця. Значить, це на стороні Аліси. Я навіть правильно спочатку, це раз буде Y мінус першому, X, Y. Мені це потрібно буде далі, ще ми всі пам'ятаємо. Так, на стороні Боба, ну, звісно, що Боб повинен зробити рівносиметричну дію. У нього є слово Y, він у нього повинен підставити, відповідно, B1 спряжений від того X і так далі, Bm спряжений від того X. І це, звичайно, вийде вже Y в степені X. Тобто, X мінус першому, YX. От є два спряження. Ну і тепер, в чому буде відмінність? Тепер сторонам насправді треба домовитись, хто з них що робить. Так? Ну, колись треба було домовитись, припустимо, що вони домовились, і я зразу напишу подальше обчислення, як нібито вони вже домовились. Значить, що буде на п'ятому кроці? На п'ятому кроці Аліса, ось цей елемент, який вона отримала на четвертому, домножає зліва на x мінус першому. Тобто вона обчислює x мінус першому, помножити на x степені y. Це буде x мінус першому, y мінус першому, x, y. І це елемент, який в твоїй групі позначають ось таким чином, в квадратних кружках x, y, і це називається комутатор x, y. Комутатор x, y. Все це. Ну, Аліса в нас володіє трошки меншим обчисленим потенціалом, на цьому її обчислення закінчується. Це буде КА. КА – це буде оцей комутатор X. Так, Боб. Ну, Бобу треба трошки більше попрацювати. Значить, Бобу на п'ятому кроці спочатку потрібно помножити теж цей елемент, який в нього був на четвертому кроці, зліва на y мінус першого. Y мінус першого на x на y степені x, тобто це y мінус перше, x мінус перше, y x. Це, звичайно, комутатор, але комутатор y. Комутатор Y X. Ну, насправді це не те саме, що X, але що робити? Як можна цьому запобігти? Насправді,
Якщо ми повернемося ще сюди, так, я продовжу цю лінію, то можна помітити, що це насправді був ось який елемент. Це був елемент x мінус перший, y мінус перший, x, y до мінус першого. Ну, як знаходиться обернення? Ми беремо елемент, читаємо елементи справа наліво і кожен міняємо на обернення. Це він якраз буде. А це, до речі, як ми щойно пам'ятаємо, це комутатор x, y до мінус першого. Ну, це проста властивість комутатора, те, що обернення до комутатора, це знову комутатор, але елемент тих самих елементів, але переставлено. Тобто, насправді, Боб знайшов обернення до КА, і тому йому ще доведеться одну додаткову дію зробити, обернути те, що він є. То КБ, це буде якраз, КБ, перепрошую, КБ це буде YX в мінус 1. Ну, і я щойно показав, що КБ дорівнює К, оскільки обернення до комутатора, це комутатор, це саме планеті, але мінус 1. Насправді, дуже вражаючий протокол. Так? Якщо забути про вимоги, про величезний набір параметрів, взагалі кажучи, про великі проміжні обчислення, то з точки зору теорії груп надзвичайно ефектно. Тому що сторони генерують випадкові елементи, а спільним ключем є їх комутатор. Дуже ефектно. Справді. В чому проблема? Проблема в вимогах груп. І в тому, що такі, ці вимоги поки що не знаходять жоден якийсь гарний приклад. Я вже казав, що як і в попередньому протоколі, оригінальна стаття описувала цей протокол для конкретних груп. А саме це були так звані поліциклічні групи. А що таке поліциклічна група? Це група, якщо зовсім просто пояснювати, це не абова група, але дуже близька до абової. Так? Ну, група Дієдра. Наприклад, група Дієдра. Група Дієдра є поліциклічна. Так? Ну, правильне значення – це група, в якій існує нормальний ряд, фактор якої є циклічним. Ну, неважливо. Тобто, достатньо знати, що це близька до абової групи. Абової групи, і таких груп справді багато, прикладів багато. Тобто, сама стаття була цікава тим, що вона будувала дуже ефектну криптографічну конструкцію, використовуючи дуже широкий клас груп, і здавалося, що от він, досягнутий результат, ми побудували, базуючись на неаболових групах, дуже ефективний криптографічний протокол. На жаль, ні. Тобто те, що вони використовували в якості цих базових груп, виявилось недостатньо стійким. Досі залишається відкритою задача пред'явити групу, для якої, перше, всі ці обчислення будуть ефективними. Я не хочу перераховувати вимоги, їх можна сформулювати по аналогії з попередніми. Плюс задача зловмисника буде нереалістична. Значить, що тут повинен зробити зловмисник? Дивіться. Зловмисник у нас знає чотири набори. Навіть не так. Зловмисник знає багато пар взаємно спряжених елементів. Ну, він знає публічні параметри, там, А1 і так далі, АК, Б1, Б. От, і він знає все, що переслали наші сторони. Тобто, Б1 степені Х і так далі, А1 степені Х і так далі. Тобто, якщо порівняти з публічними параметрами, то він для кожного елемента з публічного параметру знає спряжений до нього. І більше того, він знає, що в якості спрягаючого елемента береться один і той же. Тобто щоразу це там або x, або щоразу y. І він знає, для кого x, для кого y. Ну, що числа n і k він знає. Теж частина публічних параметрів. Отже, він фактично має багато входів. Да, йому треба знайти комутатор x і y. Звичайно, якщо він знатиме x і y, він буде знати комутатор. Отже, насправді йому досить вміти розв'язувати ось той аналог задачі, обчислення задачі спряження, CSP-проби, так? Йому достатньо вміти цю задачу розв'язати. Якщо він вміє розв'язати, він її просто застосує для всіх цих параметрів, навіть для одного. Навіть для одного B, для одного A. Він знайде X, Y і все.
Тобто насправді тут криптографічна стійкість, вона виглядає взагалі ще навіть слабшою, ніж була там, у передній системі. І це якраз проблема. Через те, ці політичні групи, для яких ця конструкція була перша придумана, вони виявилися недостатньо для забезпечення безпеки. От. Але дуже цікаво, і я теж закликаю когось над чимось в даному випадку сильно працювати, але було б цікаво подивитися, які можна ще тут пред'явити кандидати в цю базову. Звичайно, ефектним є те, що спільний секрет – це комутатор. Дуже цікаво. Живих поки що проблем немає. Ще тут одна частина, яку я, в принципі, підготував, але я, мабуть, не буду детально розповідати. Просто скажу кілька слів. У вас тут два напрямки. Перше – це те, що у нас тут зустрілися в якості припущень про безпеку певні припущення про обчислення спряжених елементів голосу. Так? Тобто, як бачите, і в попередньому протоколі, і в цьому нам потрібно було вміти шукати, достатньо було вміти шукати елемент, який спрягає задані два. Так? Це такий, фактично аналог дискретного графіка. Тобто, перший аналог, який є, це спряжується. Є, насправді, цілий ряд задач, алгоритмічних задач в теорії груп, які потенційно є гарними кандидатами для забезпечення стійкості. Але найбільша проблема в тому, що якщо ці задачі неефективно розв'язуються, то тоді і не виконуються ті умови, які ми перераховували для ефективності самого протоколу. Тобто не тільки нападник вміє ефективно розв'язувати задачі, яку йому потрібно робити, навіть валідні учасники протоколу не можуть ефективно згенерувати ті дані, які їм потрібні. Це задача тотожності, також немає в загальному. В даному випадку, я писав умову, яка вимагає перевіряти рівність елементів. Так, є групи, в яких ця проблема рівності розв'язується. Є групи, в яких вона взагалі логічно не розв'язується. Така група взагалі не може виступати в якості якогось криптографічного компоненту, тому що просто немає алгоритму з нею працювати. Навіть якщо такий алгоритм є, то він неефективний. Навіть якщо він ефективний з точки зору позначень О велике, то він вже буде неефективний з точки зору ефективного представлення елементів. Тому що для забезпечення хоча б якоїсь рівня безпеки треба тримати величезні дані. Знову ми спираємося в ту проблему, що там ключі великі чи криптотексти великі. Чи проміжні дані. В даному випадку теж очевидна проблема, що проміжні дані дуже великі і публічні параметри великі. КІМ, залікаючи великі числа. От. Так що є багато, так би мовити, задач, теоретико-групових задач, які потенційно можуть лежати в основі криптографічної стійкості, але дуже важко ці задачі узгодити з умовами ефективності. І друге зауваження, яке я збирався розповісти, але я вже не встигаю, не хочу затримувати, значить, це стосується того, що нещодавно, так би мовити, на хвилі популярності криптосистем, стійкість яких базується на задачах навчання з помилками, про які ми згадували минулого разу, про які ми детальніше говорили на нашому спецкурсі, було придумано некомутативний аналог цих задач. Так? Некомутативний, чи третикогруповий аналог задач навчання з помилками. Цей аналог називається, задача навчання з помилками англійською це Learning with Errors. Так, або більш простий варіант, це Learning Parity with Noise, так, LPM задача. Так от, некомутативний аналог називається Learning Homomorphisms with Noise. Тобто, насправді, якщо задача навчання з помилками, чи задачі перевірки парності з шумом, треба знайти розв'язок спотвореної системи лінійних рівнянь, так? То ми можемо цю спотворену систему лінійних рівнянь уявляти собі як
спотворене застосування певного лінійного функціоналу на скінченному векторному просторі. Ну, тому що що таке рівняння системи лінійних рівнянь? Рівняння – це просто скалярний добуток якогось вектора з невідомим вектором і з відомим результатом. Скалярний добуток – ну, це канонічний спосіб задання лінійного функціоналу на векторному просторі. Отже, нас задано фактично просто колекція спотворених значень лінійних функціоналів на скінченних векторних просторах. Що є аналогом лінійного функціоналу на групах? Гомоморфізми. Отже, у нас виникає така задача. Задано спотворені значення гомоморфізмів. Їх там поліномально багато. Вони там спотворені задовольняють якимось розподілом. Треба знайти самі гомоморфізми. Власне, таке, це не строге формулювання цієї задачі Learning Homomorphism Subdivisions. LHM. Ну і, значить, класична задача навчання з помилками, вона з'являється, якщо ми будемо брати в якості груп, там, адитивні групи полів, і в якості гомоморфізмів це якраз ці лінійні функціонали, тобто це просто справді природне узагальнення. От, ну і можна будувати нові криптографічні примітиви на основі припущення про те, що задача Learning Homomorphism with Noise, вона є складною. Ну і це ще один, так мовити, напрямок некомутативної криптології, який зовсім нещодавно з'явився. От, ну і там в якості груп, які пропонуються як кандидати, на яких ця задача складна, це так звані бетсайдові групи. От, це групи, які мають скінченність суперпрямих і задовольняють тотожності x степені k для фіксованого k. Ну, такі групи нескінченними, і це групи, які з'являються, власне кажучи, внаслідок відомої проблеми Бернсайда про скінченність, скінченно породжені періодичні групи. Ну, це вже така доволі глибока теорія груп, насправді, і ці відповідні криптографічні примітиви ще більш далекі від якоїсь практичної реалізації рівності. Тобто там якраз все поки що. Всі вірять, що там все дуже добре з безпекою, але от, так би мовити, з ефективністю, там, якщо чесно, поки що все досить погано. Починається з того, що для того, щоб згенерувати публічні параметри, нам треба розглянути доволі великий граф. Перше, це граф треба десь тримати в пам'яті, тому що він реально дуже великий. Потім його треба обійти, користуючись якимось ефективним алгоритмом коду. Наприклад, пошуком ширину, після цього нас з'являться публічні параметри, настане велика перемога, після цього ми зможемо шифрувати біти. Шифрування бітів це теж нетривіальний процес. Ну, я не хочу деталі розповідати, але там правда дуже важко поки що зафіксувати. Але цікаво, ідея. Чисто така. Чисто теоретична конструкція цікава. Так, ну. Хочу ще сказати, що з приводу цієї некомутативної криптології написано доволі багато статей, і навіть ціла книжка, як не дивно, проводяться час від часу різні школи чи навіть конференції. От, і от там в кінці 80-х, 90-х, на початку 2000-х ще навіть на оці всілякі крипто чи єврокрипто інколи запрошували учасників, які пропонували ті чи інші криптографічні примітиви на основі не Абл груп. Зараз ця практика, якщо чесно, то припинилась, тому що ну, об'єктивно нема поки що конкретного прикладу криптографічного примітиву на основі не Абл груп, який був би і практично застосований. Тобто є. Як міркування, де можна його шукати, але поки що не знаю. А на рахунок постквантової стійкості, тобто якщо такий алгоритм буде знайдено, то ну, готовий протокол, там готовий приклад групи, яка буде її ефективною. І... Ну, нам просто треба цю умову про стійкість переформулювати на предмет стійкості до квантових обчислень. Ну, а є якісь дослідження, які там, наприклад, стверджують? Є дослідження, які стверджують, що є така відома задача про неявну групу, можливо, про неї чули. Насправді, замінити квантовий алгоритм Шора – це розв'язання задачі про неявну підгрупу для випадку скінченних амбулових груп. Звідси випливає постквантова нестійкість
і задач дискретного алгоритму, і задач факторизації. Тобто є такого плану дослідження. Для інших груп, на жаль, алгоритм Шора не застосовується. Тобто він так жорстко на жаль чи на щастя. Не знаю. Ну, тут дивіться, з квантовістю проблема в тому, що поки що не розібралися там з стандартними обчисленнями. Тобто немає ефективних наборів параметрів, які дозволяють казати про ефективність в такому стандартному моделі обчислення. А в постквантовій чи в квантовій моделі, чесно кажучи, я не скажу, що є якийсь кандидат. Ну, а взагалі, от інтерес до некомутативної криптографії. Ну, насправді, в теорії груп фактично все, що досліджується, так, це 99.99% це групи неадекватні. І алгоритми, звичайно, ну я ж кажу, роззадорені тим, що як це так. Тільки циклічні групи десь там використовуються, ну, масово використовуються. Більшість груп не циклічні, а їх от застосувати не вдається. Тобто не сходяться зірки. Тому що оці вимоги, вони часто суперечать одна одній. Так може це не просто так? Може це не просто так, але це не просто віддовести. Не знаю. Ситуація не ясна. Ну, я об'єктивно вірю, що може знайтися якийсь інший криптографічний примітив, який базується на якихось інших припущеннях, відмінних від тих, що до яких всі звикли, і використовує в якості носія даних якусь неабову. Може знайтися, але поки що нема. Я ж кажу, кандидатів багато. Багато пропонувалось на рівні ідей чи на рівні дуже конкретних таких протоколів, конкретних груп. Але як тільки доходить до конкретики, зразу з'являється криптоаналіз, який всі надії ламає. А якщо записати щось загальне, ну то це філософство мені. Це не варто. Якось так. Так що, як кому пощастить? Можливо, хтось знайде. Ну, далі будемо за планом, далі, якщо не помиляюсь, то протокол буде зроблено.